Ціни на мед на центральному ринку Житомира коливаються від 150 до 200 гривень за літр. Смотря, хто як виторгує. 100-200 віддаєм, навіть за 180. Зараз війна почалася, соляра подорожала і проще, десяти. Нам на пасуху їздить було, що я заправлявся там, допустимо, 10 літрів було тоді по 40, а зараз по чому? Треба 10 літрів було взяти, 700 гривень платив, а не 400. От і різниця в цьому. А їздити треба постійно. В прошлому році 150-160. В этом году 200-180, в литре 1,5 кг, грубо. Ну, допустим, липа, там подсолнух, ріпак, тут це дешевые меда, там їх в пределах 150-140 отдають. А вже високосортні меда, я ж кажу, такі акація, гречка, там, лісний, цвітушний, ці подорожі. Кожен чоловік розчитує на свої ресурси. Покупателі – одні пенсіонери. Всегда купляють. І вас ціни не лякають? Ну, як треба, для желудка треба. Я завжди покупаю мед. Ціни мене не лякають. Чудовий, цвітковий покупаю. Чому зросла ціна на мед, розповів експерт з економічних питань Олег Пензин. Я би не сказав, що на сьогоднішній момент ціни на мед надзвичайно сильно виросли. Чому? Тому що просто хочу нагадати, що продуктова корзина на сьогоднішній момент в Україні по відношенню до серпня минулого року виросла на 30%. У нас з вами інфляція 23,8. Мед жодним чином не регулюється на сьогоднішній момент будь-якими обмеженнями. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.